Всім привіт! У мене діти пішли гуляти, а я зараз хочу зварити зупу зі щавеля, рибу запекти в духовці. І сьогодні йду до школи, у нас батьківські збори. Я вже поприбрала, от. Мені тільки потрібно зготувати їсти. Зараз включу собі телевізор і буду готувати. Ще от тиждень і все, літо закінчиться. Так скоро час пройшов. Так скоро літо пройшло, Златусечка от вже йде за тиждень до школи. Так, йду я готувати, зготую і буду помаленьку збиратися і буду йти до школи. Я вже рибу почистила. Я все забрала там кишки. Кишки. І то все. І зараз буду солити, перчити. Додам лимону. Я поставила компот варити. У мене вже все вариться. Йду, йду, йду. Закрити? Ти теж закрив. Це була приправа до риби. Зараз подивлюся. Я це дивила. Треба риби купити. У мене тут є така зробити підливку або зварити зупу. Суша? Ти буде з дому вже? Ні, йде гуляти? Добре. Зараз перше поріжу
перше лимон. І позапихаю в рибу. Все, була я на батьківських зборах. Це так інтересно. Так все перший раз. Розказали нам, що до чого. 1 вересня у нас буде. Бо тому що думали, що може не бути, бо тому що так як коронавірус. Але ні, буде у нас 1 вересня. Дітки мають бути всі в вишиванках. Я зараз чекаю маршрутку. Вже дивилася по програмі, вона десь має вже бути, вже десь під'їжджає. Я їду в Вікторію Гарденс. Хочу собі купити сорочку. Тобто вона десь вже має під'їхати. От чекаю. Діти залишилися. Приїхала до нас Андрієва мама. Тобто дітки з мамою. Ми вже приїхали в Вікторію Гарденс. Ліфтів. Спускаємося на низ. І зараз хочемо піти в Айкіки. І ще один магазин. От дивись, ми там ще не були. Ау. Угу. Не куди. Перший поверх. Знайшла отаку сорочку. От трохи така тепленька. Не є тоненька, а тепла. От дивлюся. Ще є біла з чорним. Це така біла більш зі синім. Так, камера. Вона навіть видно зі заду. Як вона виглядає. Ми вже зайшли в інакший магазин. Мені сподобалася така кофточка, вона є в'язана, така коротенька. Взяла голубого кольору і от такі джинси. Так світло трохи падає погано і не видно. От такі з високою посадкою. Тут світло погано, тут так падає. І знайшла от такі класні кеди. Білого кольору. А Андрій собі знайшов отакі. І теж такого, і такі. Ще міряла отакі джинси. Але це не мій розмір. І меншого немає. Але вони теж такі класні. Мені сподобалося. Ми їдемо швидкою додому і по дорозі, от як ми їхали, хтось яйця кинув в автобус. От там навіть трошки видно. Там такий був звук, що я аж налякалася. Це яйце один чи два, не знаю. По дорозі додому зайшли в Єву, купили бреф для туалету. Плин, оцей сів, освіжувач повітря, Андрієві акс, такий і отакий, і отакий містер Пропер для ванної кімнати, для плити можна. І ще заходила в аптеку, купили мені вітаміни, це вже моя друга баночка.
І от такий шампунь. Він зменшує випадіння волосся. Так, зараз покажу, що ми купили. Це не буду витягати. Ото, що я міряла сведер. Я його купила. Потім купила оцей піджак. Те, що я вам теж показувала. Зі взуття Андрій купив собі отакі кеди. У нього якраз куртка червона. Кеди до них підійдуть класно. І Андрій купив собі ще отакі кеди. Чорні. З Латусі ми купили отакі кеди. Я собі купила такі. Такі класні. І я ще собі купила отакі з Мікі Маусами. Вони підійдуть і до джинсів, і навіть до плаття такого. Ми приїхали додому. Арсенко спить. Заснув. Златуся не спить. Арсен заснув. Смутився. Він на обід не спав. А зато так скоро заснув. Зараз ми його перенесемо. І він буде вже спати до ранку.